Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо і фіксуємо іще одного гостя, який вже є в студії, що після відео буде на пам'ять. До нас сьогодні завітав, як ми вже обіцяли, Володимир Лисюк, директор програм філії НТКУ Миколаївська регіональна дирекція. Вітаємо вас. Дякую. Доброго ранку, доброго ранку глядачам. Зранку ось так в нашій програмі, раді вітати вас. Отож, говоримо сьогодні на теми, я думаю, цікаві для тих, хто працює на телеканалі, це перспективи телеканалу. Я думаю, це цікаво ще й телеглядачам, тому що перспективи телеканалу і те, що очікує наших телеглядачів, це дуже важливо. Так, дійсно, знаєте, кажуть, що китайці дуже погано ставляться до часу змін і навіть своїм ворогам бажають, щоб ти жив у час змін. Але я вважаю, що це неправильно, тому що зміни, вони завжди несуть якийсь в собі позитив в будь-якому разі. Чому? Тому що щось змінюється, і я думаю, що зміни будуть у нас на краще. Так сталося, що багато років наша телекомпанія працювала як обласна державна телерадіокомпанія, була така структура, існувала в державі ще з тих далеких часів. От, а зараз ми знаходимося в стадії реорганізації. Ми зараз представляємось уже як філія Національної телекомпанії України з перспективою переходу у національне суспільне телебачення. Це для нас, для журналістів, це дуже приємно. Чому? Тому що це відкриває перед нами дійсно дуже серйозні перспективи. Перспективи відсутності залежності від влади, від важелів, які впливу, які вона, в принципі, мала на нас завжди, як на державну структуру. І я думаю, що це принесе позитивні зміни як для нас, для нашої телекомпанії, для телеканалу Миколаїв, так, власне, і для наших телеглядачів, тому що буде, безумовно, буде на краще змінюватися контент, він буде більш об'єктивним, він буде більш серйозно і, ну, скажімо так, висвітлювати ті питання, які цікавлять наших телеглядачів. Тобто ми будемо працювати для глядача, для його зацікавлення. Я думаю, наших телеглядачів вже цікавить, коли ж почнуться ці зміни, тому що контент і так цікавий, але коли почнеться нова програма? Ну, ви знаєте, нещодавно я був в Києві на серйозному семінарі, на який збирали і керівників, і директорів програм обласних державних телерадіокомпаній, наразі філії НТКУ. І там йшла про це мова. На превеликий жаль, ці зміни не такі швидкі, як нам би, може, цього хотілося. Ну, причин дуже багато. Вони об'єктивні, вони дійсно об'єктивні, ці причини, тому що у нас не найлегший час зараз переживає наша держава, і віднайти кошти для того, щоб відразу реформувати, ну, настільки серйозну структуру, ну, досить складно. І тому певний час, ну, принаймні перший квартал наступного року, ми будемо працювати ще за стандартами тими, з якими працюємо зараз в четвертому кварталі цього року. Але в той же час у нас вже змінюється і наповнення, власне, наших програм, і навіть, як, ну, я би сказав так, що не тільки наповнення, а й, власне, сам підхід до того, як ми працюємо. Я думаю, що вже десь у березні місяці ці зміни побачать, вживу побачать наші телеглядачі. І робота над тим, щоб, скажімо так, реформувати не лише адміністративні якісь моменти в нашій телекомпанії, а і програмні, вони вже йдуть. Вони йдуть, ми зараз серйозно працюємо, і худрада працює над тим, щоб створити масу нових програм. Приходять нові люди з новими ідеями. Ну, власне, по вашому ефіру, по новому дню ми вже бачимо, що, в принципі, ці зміни йдуть. З кожним днем ви, наша молодь, набираєтесь досвіду, стає кращим ведення, більш динамічним, більш цікавим, стає кращим просто наповнення вашого навіть ефіру. І це дуже важливо насправді, тому що, в принципі, з нового дня розпочинається новий день для наших телеглядачів, і я думаю, що вони раді з того, що вони зустрічають його з вами. Тому що, ну, потрібен позитив, нікуди від цього не дінеться. Людям вранці важливо слухати не якісь там, я не знаю, страшні новини, важкі, ну, хоча, на жаль, без цього також не обходиться, але їм бажано бачити якийсь от позитив, і я думаю, що ви цей позитив несете. Більше того, дуже багато зараз з'являється у нас нових передач і в художній редакції,
краще, набагато краще розпочинає працювати редакція інформації, тим більше, що нещодавно вона отримала оновлення, так, чудову студію, сучасну студію, яку наразі не можуть похвалитися ні одна телекомпанія Миколаєва, і це дійсно здорово, тому що я сам як ведучий і інформаційно-аналітичних передач і новин, в тому числі, все-таки їх я час від часу я веду новини. Дуже комфортно, ви знаєте, працювати в тій студії, набагато комфортніше, ніж було працювати тут. Ну, тут такий собі був, на превеликий жаль, закуточок, оцей стіл старий, древній, який, ну, ви знаєте, ну, ніяк не сприяв якійсь імпровізації, якійсь динаміці. Зараз ведучий працює стоячи, він заходить в кадр, це нормально. Це якби стандарти такі вже, ну, республіканські, загальнодержавні. І воно здорово насправді. І новини, вони не від того вони стають кращими. А просто журналісти розуміють цю відповідальність, тому що суспільне телебачення – це дійсно дуже велика відповідальність. І цю відповідальність перед нашими телеглядачами ми маємо виправдовувати. Ми маємо дивитися на те, як працюють серйозні суспільні мовники у світі, в Європі. А там досвід величезний, більше 50 років. Ну, наприклад, британське BBC – це просто еталон суспільного мовлення. От, і я думаю, що нам є на кого рівнятися, і ми будемо брати просто приклад, як розвивати і наш контент, в тому числі. Ну, знаєте, дуже серйозно покращується зараз робота в інформаційно-аналітичній редакції нашій, в «Грамполіті», так як ми його називаємо. З'являються нові передачі, реформуються і покращуються ті передачі, які були, журналістських досліджень, і економічного спрямування, і, знову ж таки, того суспільно-політичного спрямування. Людям, нашим телеглядачам, які залишаються з нами, попри все, є що подивитися. Я думаю, що вже найближчим часом ми зможемо запропонувати ще кращі якісь речі, нові проекти. У нас з'являються нові ток-шоу. Наприклад, вже найближчим часом зараз передача в стадії, я не хочу поки що якби її анонсувати. Але хочеться вже почути нам. Хочеться трошки привідкрити завісу. Привідкрити. Ну, буде серйозне ток-шоу, яке, ну, скажімо так, буде працювати по стандартах, знову ж таки, загальнодержавних, там, республіканських стандартах, світових стандартах. Ток-шоу «Міняю директора». Я думаю, що можна вже, в принципі, про це говорити, тим більше, що передача в стадії роботи, в стадії зйомок, найближчим часом вже буде готовий пілот. І я думаю, що це теж буде цікаво, тому що, ну, поки що такого у нас не було. Дякуючи, наприклад, ідеям нашого директора, який все-таки вирішив зробити серйозне студійне ток-шоу вже протягом тривалого часу, у нас працює «Контраргумент». Я вважаю, що чудова передача. В принципі, чому? Тому що, знову ж таки, ми маємо певні переваги перед нашими колегами. Ми маємо студію, хорошу студію, правильно обладнану, і яка може вмістити велику кількість учасників. І тому оця масовість і можливість висловити чимало думок і аргументів, знову ж таки, вона дозволяє нашим телеглядачам побачити дуже серйозну дискусію в цій студії. І, ну, і це ж не тільки це. Я думаю, що ми будемо працювати і надалі, і працювати серйозно для того, щоб наш контент був набагато цікавішим. Ми також будемо на це сподіватися. І на честь свята хотілося б, щоб ви привітали і наших телеглядачів, і наших усіх співробітників із цим святом, із днем народження телеканалу. Ну, не зовсім телеканалу, тому що якщо брати по телеканалу Миколаїв, то в нього в інший час день народження, але, власне, студії, ви знаєте, дуже складно, в принципі, якось вітати з цим святом. Чому? Тому що все-таки це день народження обласної державної телерадіокомпанії. Але вона залишається нашою альма-матер, і я думаю, що, в принципі, ми завжди будемо святкувати цей день. Ну, тому що він же ж нікуди не дівся, і той колектив, який приходив сюди працювати, він залишився, і, власне, і ви приходили, хоч ви й молоді, але ви приходили також працювати на обласну державну телерадіокомпанію. Через це я хочу побажати всім нам творчої наснаги, миру, злагоди, міцного здоров'я всім колегам. І ви знаєте, я сподіваюся, більше того, я впевнений, що ті зміни, які на нас чекають, вони будуть на краще, і вони принесуть нам, і нашим телеглядачам лише позитив. Ну, на тому стоїмо, будемо до цього йти, будемо над цим працювати. Всього самого найкращого. Дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нас зранку.